Не життя, а справжній серіал. У Києві громадяни Китаю підозрюють, що їм підсунули не ту дитину. 50-річні Лі Вей і Дай Цісю, власники великої компанії електроніки в Китаї, наважилися на штучне запліднення, бо не могли народити самі. На їхній батьківщині сурогатне материнство заборонене, вони приїхали по дитя в Україну. У приватній клініці обрали найдорожчу програму. І кілька місяців тому в них народилася омріяна дівчинка. Однак її ДНК не збігалася з ДНК китайця, та і зовнішність вона має європейську. Наталка Сачалко далі. Він співає китайською колисковою і тисне маленьку ручку цій кількамісячній дівчинці. Її Лі Вей хотів би назвати донечкою, але не може. Для ввезення дитини в Китай мені треба було зробити ДНК-тест. Він показав, що в мене з дитиною 0% генетичного зв'язку. Дружина Лі Вея не могла народити, тому пара приїхала до України по штучне запліднення і сурогатну матір. З київською клінікою, до якої звернулися через китайських посередників, домовилися про відібрання його біоматеріалу, сполучення з донорською яйцеклітиною і про пересадження отриманого ембріону сурогатній матері. Коли народилася така бажана дитина, пара навіть спочатку не зважила, що маля зовсім не подібне до батька. Ми були такі щасливі, то й не надто звертали увагу, що не схожі. Крім того, яйцеклітина була від донорки, і ми думали, що поки переважають її гени. Коли двічі в ДНК Лі Вея і дитини не виявили жодної подібності, його дружина зазнала великого стресу і тепер лікується в Китаї. А він з немовлям і досі в Україні гадки немає. Як вчинити? Ситуація така, що я не можу забрати цю дитину до Китаю, бо нема спільної ДНК. І я не можу її вдочерити, бо китайське законодавство це забороняє. Зараз Лі Вей найняв для дитини няню, а для них з дружиною – адвокатку. За її допомоги хоче судитися з клінікою, яка свою провину відкидає. За інформацією клініки, яку вони нам повідомили під час нашої останньої зустрічі, вони провели особисте внутрішнє розслідування, надали, точніше, показали нам медичний висновок свій про те, що їх вина у вказаній ситуації відсутня. Вони стверджували про те, що 99% того, що вказана ситуація мала місце через халатність сурогатної матері, яка в період ембріонізації продовжувала вести статеве життя. Натомість жодних документів, які це підтвердили б, у клініці Лі Вею, як він запевняє, не надали. Тому в нього і адвокатки своя версія. Можливо, було елементарне сплутання ембріонів. Підсадили сурогатній матері не ембріон, який не запліднений біологічним матеріалом Лі Вею. Ми навіть боїмося подумати про те, що може вже, може через деякий час народиться у когось із української сім'ї дитина з ознаками азіатської зовнішності. Фактично дитина Лі Вея. Аби ще раз спробувати встановити істину, Лі Вей із юристкою прямують до клініки. В ситуацію втрутитися запрошують і уповноваженого президента з прав дитини Миколу Кулебу. Всіх разом спиняють на вході. Можете мені сказати, з якої це реальності? Тому що є ваш клієнт. Так. Ви знаєте його, так? Ця дитина, яка народилася від сурогатної матері, він не знає взагалі, чи справжня сурогатна матір, і генетичний матеріал його не був використаний. Я повноважений президент України з прав дитини. І це все виглядає купля-продаж дитини. А ви хто? Я вам сказав. Чудово. Так може ви нам все поясните? Ні, я вам не пояснюю. Я зараз юридично розумію. За півгодини до гурту виходить чоловік, який представляється директором із матеріального забезпечення. На жаль, ні медичного директора, ні генерального зараз на місці немає. Я можу запропонувати вам завтра на 14 до 16 особистий прийом громадян посередного генерального директора. На будь-який зручний час ми можемо вас записати. Проте Микола Кулеба та Лі Вей вирішують надалі спілкуватися з клінікою через поліцію, яку і викликають. Патруль приїде скоро. До поліції пишуть заяви з проханням розслідування, а уповноважений з прав дитини каже, з цією історією піде й до вищих правоохоронних органів, бо вона останнім часом уже не поодинока. Цю проблему треба вирішувати на рівні
Генеральної прокуратури і правоохоронних органів, і, звісно, Верховної Ради. Я буду виступати за заборону сурогатного материнства. Таїланд, Індія і інші, вони забороняли, накладали мораторій на сурогатне материнство, а потім, коли це питання врегульовувалось на законодавчому рівні, вони дозволяли народження через сурогат. Михайло Радуцький, новий голова Комітету з питань здоров'я нації, погоджується. Наразі законодавче сурогатне материнство не врегульоване. Взагалі в Україні не існує законодавства, яке б регулювало сурогатне материнство. І оцей випадок, я думаю, спонукає Верховну Раду і Міністерство охорони здоров'я все ж таки перейматися цією проблемою. Лівей, тим часом подавши заяву до поліції, гуляє із поки ще своєю дитиною. Інну, так вони з дружиною її назвали, скоро віддадуть на вдочеріння. Уже зараз соціальні служби шукають для неї патронатну сім'ю на перший час і усиновлювачів назавжди. Проте Лівей запевняє, в Китай не повернеться, поки не зрозуміє, що з дівчинкою все гаразд. А от чи наважиться вони з дружиною вдруге на штучне запліднення, після такого вже й не знає. Наталка Сичалко, Ростислав Чумко, програма «Вікна», СТБ.